Кіт-супергерой, кіт-гелікоптер та кіт-винищувач. Дніпровський художник Тарас Білоус продав квартиру з летючими пухнастиками. Чоловік написав її після того, як на його автівку із 6-го поверху рухнув 4 лапи та розбив лобове скло. Художник виставив роботу на аукціон у соцмережі. За картину з історією протягом тижня змагалися аж 22 претенденти. Куди відправиться полотно та як зараз почувається кіт-летун? Дивіться далі в сюжеті. Мені подобається картина. Навіть краще, ніж я очікував. Пан Михайло по картину приїхав із Києва, хоча сам родом із Дніпра. Каже, кіт-літун дуже схожий на його чотирилапого улюбленця на прізвисько Всесвіт, скорочено Вселя. Сам люблю котів і, більше того, подобалася сама історія, так як мало володіє тільки картина, ще цікаво, щоб картина була з історією. Дуже подобалося, що чоловік не почав требувати нічого з жінкою. Не начал винить кота, что самое главное, а наоборот, позаботился о коте, позаботился о женщине и решил так неординарно выйти из ситуации. Намалював картину дніпровський художник Тарас Білоус. Вона має назву «Дніпровський котопад». На ній 6 летючих котиків – кіт-сфінкс, кіт-пілот, кіт-винищувач, кіт-гелікоптер та кіт з пропелером. А в центрі – суперкіт з молотом у лапі. Картину художник написав олійними фарбами. Суперкіт в такому вбранні, в нього є плащ і є такий молот, тому що першим, кому я сказав, що в мене лобове скло просто розтрощив кіт, вони не повірили, кажуть, та ти що, це молоток впав. На створення дніпровського котопаду художника надихнув випадок, який стався 3 тижні тому. На припарковане авто хлопця із 6-го поверху випав кіт та розтрощив лобове скло легковика, а сам пухнастик зламав лапку. Що розбите скло справа лапухастого, Тарас дізнався від перехожих. Власник машини звернувся по відшкодування за розбите скло до господарки кота, проте дістав від коша. Вона сказала, моєї провини тут немає, це автівка була припаркована в неналежному місці. Адвокати кажуть, відповідальність за своїх домашніх улюбленців несуть хазяї. Проте притягнути до відповідальності безвідповідальних господарів у таких випадках непросто. Якщо відповідач буде заперечувати належність тварини саме йому, і ця тварина не має паспорта, то буде досить складно довести, відповідно, що це є власник і належний відповідач по даній справі. Писати заяву на власницю пухнастого хлопець відмовився, бо навіть частину грошей, що заробив на продажі картини, хотів віддати на лікування кота. Втім, власниця перестала виходити на зв'язок та відмовилася від спілкування. Відомо лише, що зараз літун повернувся додому та навіть пересувається, проте лише на 3 лапах. За картину хлопець виручив понад 8 тисяч гривень. Частину витратить на ремонт автівки, решту вже перерахував притулкам, які опікуються безхатніми тваринами. Олена Яргородська рятує 4 лапих та навіть облаштувала притулок у своїй квартирі. Наразі під її опікою 7 котиків та зо 2 десятки цуциків. Жінка каже, гроші витратить на облаштування нового вольєру для собак. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».